лавов татарів в тій школі. Зараз тут своя школа. Проте знаєте, в чому проблема? Дітей як було 30-40, так і лишилося дітей 30-40. І фактично школа, ну, не те, що пустує, бо іноді сюди приїжджають на тренувальні збори різні молодіжні юнацькі команди, і вони використовують шкільне приміщення. Але, тим не менше, в більшій мірі така школа тут, в принципі, навіть і потрібна не була. Ми зараз із вами побачимо. І це все зараз розбудовано саме для потреб відпочиваючих на Буковелі. Розбудовано і розбудовується по сьогоднішній день. Ось вона, Буковельська школа. Точніше, Поляницька школа з правої сторони. Насправді, лише кілька класів там навчається, потім от спортзал і кілька навчальних аудиторій використовують молодіжні команди, адже вони часто тут зупиняються на тренувальні різні збори, на підготовку, на якісь такі, знаєте, моменти наігрування своїх якихось особистих практик. Тобто часто ця школа використовується, ну, особливо юнацькими, дитячими, різними збірними командами, і вони тут відповідно Поляниця, як бачите, тут концентрація готелів ще більше, ще вони плотніші, ще вищі. Чому? Тому що оде починається Буковель. От з цієї першої цього першого критого паркінгу, тут їх два такі великі. І от фактично з цього місця можна казати, що ми вже на території Буковелю. Не тому, що ця арка з надписом «Буковель» тут знаходиться, а тому, що дійсно за паркінгом з лівої сторони вже буде перший підйомник номер один і відповідно траси з цифрою номер один. Дивіться, будь ласка, на ліву сторону і ось він. Підйомник номер один траси 1А, Б, Р водить туди наверх, на гору Буковель. І, відповідно, це вже гора, з якої починалася історія Буковелю. Буковель – це не тільки підйомник, не тільки паркінг, це і, ну, і повздругу, просто верхні резиденції зліва зараз. Це така більш резиденція. Дорожча резиденція, тобто там здаються не кімнати, а одразу поверхові перший номер на поверсі першому, другий на поверсі другому. І вони такі от спарені. Тобто тут якраз, ну, такий дешевший варіант саме жити в Буковелю. Всі інші готелі – це або партнери Буковелю, або, типу, готелі, які належать до Поляниці. До Поляниці. Будівництво далі йде, далі будують, розбудовують. Не знаю, наскільки вже людей вони... Страшно, розкочем. Все розбудовується, і якщо широкі в 5, то...